Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу карточку за комуністичний Китай Мао Цзедуна у альтернативній історії, яка розпочалася 1 січня 1936 року. І так, дорогі друзі, у попередній версії і в попередньому відеоролику ми разом з вами змогли перемогти Сі Цзяньма, Шанці, вигнати японців із Маньчжурії та Кореї. Ну а сьогодні, розпочинаючи кампанію 20 листопада 47-го року, ми були втягнуті у війну по ініціативі Мао Цзедуна за господство, за таке за небесний мандант китайської держави і за вирішення долі от взагалі китайського народу. Не дивлячись на те, що з японцями війна не завершена, і вони в будь-яку минуту можуть висадитися на наш континент, але поки що вони цього робити не будуть, тому що, дивіться, у цьому протистоянні, в якому ми з вами тепер влипли, наша Китайська Республіка, маючи 48 бойових дивізій, це найкращі дивізії, ви бачили на екрані, який я вам тепер щойно показував, це протипіхотна атака, ми воюємо із піхотинцями, їхніх людських ресурсів дуже багато. Це дуже потужні 48 дивізій, а протистояти ми будемо проти більше 200 дивізій, як і Китайської Народної Республіки, Юняня, Гуанду і Сіньцзяня. Тобто 4 кліки об'єдналися для того, щоб протистояти нам. Ну а Мао Цзедун, маючи от таку неймовірну потужну армію, хоча теж яка нараховує 1 мільйон солдат, вона сильна. І сьогодні ми це з вами покажемо, продемонструємо і побачимо, наскільки сильна армія Мао Цзедуна. Мені самому стало цікаво, не дивлячись на те, що активності по даній тематиці у вас не дуже велика, щось вам не зайшло у комуністичний Китай, я все ж таки вирішив добити цю кампанію, тому що самому як авторові, як гравцеві стало дуже цікаво. От це був якби челендж для мене, підготовивши таку велику дивізію, таких велику армію, мільйонну з мінімальною кількістю дивізій, мені було цікаво, наскільки ми ефективно будемо боротися і чи вийде мені з ворогом, де на одну нашу дивізію приходиться 5-7 дивізій ворога, практично по кожній клітинці. Тобто там, де наша одна дивізія в клітинці, ворога мінімум 4-5. І попробую прорвати їхню лінію оборони. Хоча в нас є ініціатива, хоча в нас і протипіхотна атака, є невеличкий запас ресурсів, артилерії та піхотного спорядження. І ми вже бачимо, що у січні 48-го року невеличкий котел навколо Пекіна, він був захлопнутий нашими військами, і 6 дивізій ворога були, по суті, замкнуті в кільце та методично знищуються нашими військами. Це перший успішний котел, який закрила армія Мао Цзедуна. Думаю, що далеко не останній. Це послабить їх. От дивіться, вони навіть в деякій мірі прорвали цю котлову занавісу. Тож ми будемо відкидувати їх, намагатися, щоб повністю знищити і донищити ту армію, яка ще там залишилася. Получається це все нам зробити. Але знищили ми не 6 дивізій, а 5, тому що одній з дивізій вдалося вийти. 450 тисяч з нашої сторони і лише у націоналістичного Китая більше 1,5 мільйона втрат. Тепер, 5 лютого 48-го року, наша армія проводить нову контрнаступальну операцію, в якій, по суті, захлопнеться великий капкан для китайської армії. Бот, хоч і такий сильний у нових оновленнях по Hearts of Iron IV, але йому не вистачило розуму укріпитися або ж вивести свої війська, які тільки що попали в капкан 7-8 лютого 48-го року. Тут ми знищуємо та продовжуємо тиснути на армію націоналістичного Китаю. Попало тут величезний пуш, більше 10-15 дивізій лише в цих трьох клітиночках тепер зосереджені. Я навіть на інші ділянки фронту не буду звертати свою увагу. Дивіться, 17 дивізій, друзі. 17 дивізій. Це настільки потужний капкан, який нам вдалося зробити, він повністю змінить геополітику та взагалі весь хід військового протистояння націоналістів та комуністів. Китай не має наміри прорватися, спасти хоча б якусь там частину дивізій своїх, ну і ми, власне, не наступаємо, поки ми повністю не зачистимо цю зону, не перенаправимо та не проведемо нове планування, щоб атакувати в інших напрямках. Треба нам буде подивитися, де буде в них найменша така ділянка фронту уражена
та найменша кількість зосереджена, тобто оборона, де буде слабка. Ми прориваємося до Ціндо, чи як там Цінадо, і бачимо, що майже 2 мільйона з їхньої сторони вже в віртуальних житті віддало свої життя за партію Чан Кайші. Це було неефективно. До Ціндао ми прориваємося, наступаємо на Дзіньянь, а також намагаємося закрити іще в один невеличкий котел, ну, около 10 дивізій ворога. Це знову ж таки сильно послабить їхній наступальний такий потенціал в майбутньому. Вдалося закрити капкан 30 березня 48-го року. І бачимо, що всього-навсього за 3 місяці березня 48-го року у нас великі жнива. Ми атакуємо, охоплюємо, захоплюємо, оточуємо та знищуємо. Це сильно деморалізує та знищує їхній, як і вже оборонний потенціал. Тому що у націоналістичного Китаю армія велика, промисловість слаба. А також нам довелося 1 квітня вступити в альянс із Радянським Союзом, тому що Йосиф Віссарійович Сталін, мені довелося перезагрузитися, чесно кажучи, друзі, тому що 3 квітня мені оголосив війну якимось там паром Радянський Союз. А це просто винос мозгу. Я точно би не викатав це протистояння, тож довелося вступити в їхній альянс. Але в жодній країні ми не будемо там допомагати з їхньої сторони, навіть і не будемо просити Радянський Союз, щоб допоміг мені там вести свої війська на Сіньцзянь, Сіньцзянь, і допомогти добити їх. Цього робити ми не будемо. 8 червня 48-го року прориваються вже зі сторони Сіньцзяня. Ми тут зосередили невеликі армії, але вони добре оснащені. Логістика, яка була побудована 5 роками раніше, вона ефективно себе тепер справляє. Армія ворожа має великий недостаток логістики, ну а ми, в свою чергу, маємо доволі таки непогані перспективи і непогану таку атаку, яку наносимо для відвоювання своїх територій. Врешті-решт, 1 вересня 1948 року, Китай майже на межі своєї капітуляції, і 2 вересня 48-го року нам вдалося змусити націоналістичний Китай капітулювати. Це була велика перемога Мао Цзідуна, який, по суті, охопив і, відвоював територію, яка вже в 3 рази більше, ніж той Китай, за якого ми починали свою кампанію. Тож тепер нам доведеться протистояти проти кліки Гуанці, кліка Гуанці, Юньян і Сіньцзянь. Це 3 кліки, які зосередилися, вже будуть воювати проти нас. Хоча я думаю, що вони не раді були цьому протистоянню. От захоплення націоналістичного Китаю відкрило перед нами промислові можливості. Наша армія сильно потрепана в боях із націоналістами, і тепер доведеться трошки відновлювати її військову потужність. Тим не менше, 8 жовтня 48-го року мені удається тиснути на ворога вже цю одну із самих основних клік, яка очолила на себе альянс в обороні Китаю не лише проти японців, а вже тепер і проти комуністів. Тож капкан, який захлопнувся 2 листопада 48-го року, загнав 14 дивізій ворога. Ну а вже 30 листопада ми знову ж зробили капкан біля Гуанчжоу. І таким чином тут зосереджено знову десь 8-11 дивізій ворожої армії, якщо вони не втікнуть через порти португальські в Макао. Ефективна боротьба, яка завершилася тим, що держава гуанційська кліка капітулювала, а так як вони являються лідерами їхнього альянсу, то і Юньянь, і Сіньцзянь капітулювали, так само, як це зробили їхні лідери. Це повністю перемога, це повністю капітуляція наших ворогів. Мені навіть не довелося воювати проти Сіньцзяня, йти на Урумчі, на їхню столицю. І таким чином ми настільки сильно і много захопили китайських територій, що, можу сказати тільки лише одне – це тотальна перемога Мао Цзідуна. Маючи всього-навсього 60 бойових дивізій, але дуже файних, і 12-13 у нас було дивізій оборонних, в сумарному це мільйонна армія дала нам змогу контролювати та захопити весь китайський, самі такі великі лакомі кусочки промислового Китаю – це його така частина біля моря. Відкриваємо, 49-й рік із перемог,
І ми бачимо та спостерігаємо таку картину, що вже 20 червня 1949 року оголошено про створення Китайської Народної Республіки Мао Цзедуна. Це була велика стратегічна перемога цього лідера нашої альтернативної історії, який зміг не лише тільки посприяти тому, щоб японська армія виселилася та була вигнана з китайського материка, але й тому, що він об'єднав, по суті, за короткий час велику територію. Всього-навсього із 48 по 49 рік вдалося захопити весь майже Китай за винятком Тибета, але це тимчасове явище, але ми вже, власне, продовжувати не будемо. Я вважаю, що наша каточка повністю себе виправдала, і подальше от проходження за Китай не має ніякого сенсу. Стратегічної перемоги я досягнув. Воювати за Радянський Союз проти у Третій світовій війні після розгрому нацистської Німеччини у 48-му році я не буду, а так як саме і не буду уже добивати Японську імперію, тому що в нас ні ресурсів, ні сил немає для висадки на японську державу. Самий же ж Китай ми точно в обіду не дамо. Якщо говорити стратегічно, то з 49-го по 52-й рік я би продовжував кампанію лише укріпляючи, будуючи, відновлюючи військовий потенціал Китайської Народної Республіки, будуючи нові дивізії, десь в районі 150 дивізій наклепав би, але це файних таких елітних дивізій, і чекав би, можливо, хтось би нам із великих країн оголосив війну на кшталт союзників, чи, можливо, вийшли би з альянсу за Радянський Союз, якщо би Радянський Союз програвав, можливо, навіть би й допомогли союзниками добити Радянський Союз. Ну, а наразі я всім файно дякую за перегляди. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки. Радий був показати вам цю альтернативну історію. Бережіть себе і ще побачимось.